Планета кіно. Це щось. Слухайте уважно. Ви за 8 тисяч кілометрів від берега. І спускаєтесь на 11 тисяч на дно океану. Побачимось через місяць. Погнали. Ну то як, зробімо це? Від 1 до 10. Наскільки все погано? 10. Ми спустилися на дно океану і не знаємо, що сталося. Треба дістатись до станції. Але як туди дістатися? Підемо. Просто підемо дном океану, навіть не маючи достатньо кисню? Ми не знаємо, що там. Це найгірша ідея! Що це? Вимкни світло. Що це? Що це? Що відбувається? Ні. Щось нас вистежує. Під воду!